А ти що, теж закохана? Я тебе прошу, ма. Краще б запитала, що ти читала, доню. Моя старша кумедна дівчинка набралась за літо нових інтонацій, демонструє мені їх невимушено. Я про Яську це запитаю. Ну, чого ти? Жартую і повторюю її інтонації. Скажи мені, доню, що ти читала? Однаково не повіриш, що нормальна людина може стільки книжок заколтнути. А коли читала «Дім на краю світу» Майкла Канінгема, знаєш, його згадала тебе, як ми курили на кухні кальян. А ти прийшла, і Яська тобі запропонувала спробувати. Мені тебе так шкода стало. Ти розгубилась, потім запитала, як це робиться, показуйте. Пам'ятаєш? Я тоді подумала, яка у нас мама. Я, до речі, теж тоді вперше пробувала. І мені не сподобалось, аби ти знала. А чому «Дім на краю світу»? А, там теж мама зайшла в кімнату свого сина-підлітка, а він з товаришем траву курить. Товариш каже, приєднуйтеся, мам, і вона залишилася. Товариш, до речі, був гомосексуалістом. І її син теж. О, Господи! Ось і ось у житті море справжніх проблем. А люди собі штучні створюють на порожньому місці. Мене, наприклад, турбує, що Яська каже, вийду заміж за найкращого хлопця. Шукатиму, мовляв, поки не знайду. Такі у людини плани, моя сестра. Жодної книжки за літо. І велика мрія вийти заміж. А у тебе яка мрія? У мене не мрія, у мене чіткий план на майбутнє. Я вступаю на філологічний. Зараз це без особливих проблем. Ти можеш навіть не турбуватися щодо репетиторів. І далі вчуся, знаючи наперед, що буду літературним критиком. Спеціалізація – сучасна українська література. Поле не оране, повір мені, мамо. Все тільки формується, все в стадії сегментації. В офісі не працюватиму. Людям з такою самодисципліною, як у мене, офіс – то зайвий менінгіт. Дивлюся на свою старшу, ледве стримуючи усмішку. Її несе на усіх вітрилах назустріч запрограмованому майбутньому. Працюватиму вдома біля комп'ютера. Книжку прочитала, рецензію написала, відправила в журнал, прочитала, написала в журнал. Або на сайт. Чи в газету. Туди, де платитимуть більше. Робота за угодами, за кількома, за чітко встановленими правилами. І жодних тобі, мамусю, ранкових криків. Люди, ми проспали. Сама собі господиня. Ну, а твій що? Що? Я за нею не встигла. Сашко як? Нормально. Ресторан відкриває, невдовзі. А ти? А я їду у відрядження. У жіночу колонію до жінки, яка сидить за вбивство. Але вона не вбивала. Так. І що воно коїться? Чоловіки на кухні. Жінки рятують людей. А звідки знаєш, що вона невинна? Вона мені лист написала. А головне, я її побачила. Уявила її? Угу. Я про ці твої приколи теж міркувала і читала багато. Ось що думаю. Це підсвідомість та інтуїція постачають тобі закриту інформацію. Якби ти спробувала розібратися, в яких ситуаціях ти бачиш, чому саме в цих ситуаціях, ти б зробила якесь мега-відкриття для науки. Доцю, не сміши мене. Принаймні, про саму себе зробила б відкриття. Поставила б своє вміння на службу людям, собі в першу чергу. І не працювала б так тяжко в редакції. От сни, скажімо. Сни покажуть вам, де ви є, куди прямуєте. Вони відкриють вам вашу долю. Карл Юнг. А ти лише дивуєшся. Що то таке дивне сьогодні вночі показували? Я про таку, як...
яка ж ця музика Катамадзе жовта. Я тебе розумію. Бо у тебе, коли ти слухаєш музику, активізується не лише ділянка мозку, яка відповідає за сприйняття звуків, а й та, що впізнає колір. Я вже й забула, що казала тобі про жовті пісні Катамадзе, і що з того? Самопізнання. Тобі не цікаво пізнати себе. От буквально вчора відповідала на Анчині різні «чому?», чому кішка дряпається задніми ногами, чому не можна смоктати бурульку, якщо вода у роті зігрівається. І ось уже вона мене дивує синестетиками і юнгами. Сказати їй про чоловіка з мого сну. Як вона це пояснить? Ні, ще маленька. Анька потягнула мене на кухню пити чай з миколаївськими цукерками. Ми з нею ще трохи потеревенили, і вона пішла займатися своїм блогом. А я узялася прасувати. Що завгодно, лиш би не думати про своє. Але він однаково не йшов мені з голови. «Вау!» – почули з кімнати. «Сьогодні до мене заходило 57 людей, прикинь, ма! Не за посиланнями заходять, а безпосередньо на сайт. Пиши ще, як кажуть, ще трохи, і поставлю цю справу на професійну основу. Почну заробляти, не виходячи з хати. Бачиш, як за літо справу поставила. А про що пишеш? Про життя, книжки, фільми, психологію. Яська допомагає?» Анька голосно форкає. Яська поповнює багатющу колекцію особистих фото ВКонтакті. Улюблена серія «Я на кріслі верхи». Сама себе фотографує на витягнутій руці. І про книжки не цікаво, ма. Дзвінок у двері. На порозі він. П'яний, як чіп. Рукою грюк об одвірок. Сперся із силою, спробуй, мовляв, зачинити тепер. Дикі чужі очі. Що ти собі думаєш? Дякувати Богу, дівчат немає вдома. П'яних сцен лише бракувало. Що ти? Одна така. Вільною рукою жестикулює у повітрі. Одна така, єдина, неповторна. Та я лиш покличу. І таких, як ти, буде купа, дивися. Зараз, зараз. Лиш номер наберу. Хочеш почути? Так, де воно? Кого тобі, Лесю? Марину? О, Олена. Їй Олена. От Олені і задзвонимо. Огидна сцена із шарпаниною, відбиранням мобілки, збиванням набраного номера. Поверхом вище зупинився ліфт. Хтось вийшов з нього, прислухався, що за шум. Він шарпнув мене, ухопивши за руку. Жахливо відразила сцена. Наговорив дурниць, я йому ще гірших. Краще не згадувати, бо сором розбирає. Але червоні сліди на зап'ястях нагадують. Наступного дня знов на порозі, як побитий пес. Що ти зробила? Що ти мені зробила? Скажи, відьма ти! Пішов геть. Важкий погляд. Зараз скаже щось настільки жахливе, що вже не забуду, хоч би як хотіла. Олено, каже він, я не можу без тебе. Мюллер уперто стояв на своєму, сказав ні. Куди поїдеш у розпал відпусток? Поки шеф не повернеться, всі залишаються на місцях. І що ти там зрештою забула? Що ж такого термінового? Поїдеш потім, це ж до Харкова, годин 18 потягом. День там, потім назад. Тобі що, нема куди часу подіти? Почекає твоя справа. Не мала баба клопоту, купила порося. А хто газету робитиме? Зараз кожен багнет на особливому рахунку. З ким я тут залишусь? З таким, як твоя Вірка?
про всю газету, а вже потім про свої матеріали в газеті. Це ти правильно сказав. Від мене газеті більше користі, коли я пишу те, що мене цікавить, що мені найкраще вдається. Коли матеріал у номері робить погоду, а не приймаю, як дільничний лікар, безкінечні черги відвідувачів. Чи вислуховую телефонні дзвінки, чи випасаю табун практикантів, але для чого? Газеті ж потрібна така мама Чолі, чорт побирай, як я. Чим мене Мюллер не перестає дивувати, то це здатністю перебувати під владою тимчасових емоцій і водночас спокійно аналізувати ситуацію. Це мені потрібен час для вистигання, а він відвернувся і все, зміна емоцій на 180 градусів. От і зараз у розпал перемовин раптом спокійним тоном запитує: «А ти зверталася у Держдепартамент з питань виконання покарань?» «Ні?» «Отож бо. Спочатку з ними своїми планами поділись. А потім, як отримаєш дозвіл, починай збиратися. А ти як думала? Стук-стук. Тут сидять довічно ув'язнені. Це я, журналістка Олена, писатиму замітку про вашого хлопчика». Дівчинку відказала, пішла до дверей. Взявшись за клямку, озирнулася. «І, до речі, провірку, або ти її недооцінюєш, або ти до неї нерівно дихаєш, одне з двох. Геть з моїх очей, дурепо!» Через півгодини знову почула голос Мюллера. Ввалився зі своєї стайні в нашу. «Де акцент на другу?» – гримнув з порога. «Ще 5 хвилин, Стефо, і все. Можна не поспішати. Графік ми не впіймаємо. Спортовицю чого сачкуєш? Де опитування від відділу?» Зупинився наді мною. «Так, слухай завдання. Завтра засідання комісії, про яке я тобі говорив. Це о 10:00 у мерії. І бігом у редакцію з інформацією в номер». Я мовчки кивнула, занотовуючи у блокнот. «А це для душі». Поклав переді мною вирваний з блокнота запис, телефон та ім'я. «Мій колишній сусід. Працював колись у СІЗО, здається, у Лук'янівському, розповідав мені сп'яну цікаві речі. Він смертників на розстріл водив. Передай вітання від мене. Поговорити він любить, його тільки зачепи, не зупиниш. Але чесно попередь, про що в газету писатимеш, а про що просто потеревените. І не пхайся одразу з питанням, і як вам після всього живеться». Той, що смертників на розстріл водив. Іван Гаврилович допомагав дружині робити аджику на зиму. Помиті півлітрові банки вже чекали, виставлені рядочком на підвіконні. Господарі в 4 роки закінчили перекручувати на м'ясорубці всі складові майбутнього смаколика. Хазяйка поклала останню порцію в баняк, що стояв на газі. Там уже закипало різнокольорове місиво. З-під кришки приємно пахло сумішчю гарячих ароматів болгарського перцю, цибулі та помідорів. «Може, у кімнату підемо?» – неупевнено запропонував господар. Звідти було чути пісню з популярного телесеріалу. Я час від часу натикалась на цю бездарну тягнучку, шукаючи новини, і навіть хвилину-другу могла подивитися, дивуючись із того, що хтось таке знімає, а хтось дивиться. Дружина Івана Гавриловича тільки-но вийшла з кухні, було чути, як під її тілесами рипнуло крісло. Вона влаштувалась перед екраном, радіючи, що встигла до початку. «Якщо вам на кухні зручно, то мені тим паче», – відповіла я. «Не будемо заважати». Іван Гаврилович ретельно помив руки, обтер їх і сів навпроти мене, перевіривши долонею, чи...
«Приходьте», – погодився нарешті він. «Як вас звати величати?» Іван Гаврилович у СІЗО проходив військову службу. Був там контролером з нагляду. «Звання таке?» – болкнула я і зашарілася, наткнувшись на його погляд. Зрозуміла, що з язика зірвалася дурниця. «Звання у мене було прапорщик», – терпляче пояснив господар, – «а посада – контролер». Він зняв з холодильника, приготував наперед, потерту теку кольору стиглої сливи, у ній серед іншого були грамоти за бездоганну службу. Розклав їх переді мною. «Мета вашої публікації яка?» Зніяковіла. «Я вам казала, особливості поведінки людей в умовах ув'язнення. Скажімо, чи можна, спостерігаючи за поведінкою, визначити, що цей сидить за злочин, а той, можливо, помилково?» «Це було б дуже просто, без суду і слідства такі речі визначити. Що ж ви думаєте, як тихий, спокійний та увічливий книжечки читає, то може бути і невинний? А як матюкається і гамселить ногами у двері, то недаремно сидить?» «Ні, шановна, не все так просто. Один, пам'ятаю, усіх дратував, ну просто виводив з себе. Такий вже був завзятий, неспокійний, майже не спав. Усіх діставав до печінок. Рвався щось довести, якісь папери в руки пхав, щось намагався передати, вже і негайно, просто серед ночі. Повсякчас щось придумував. Розпише похвилинно той день, який стався злочин, і почне голосувати: «Я вимагаю, я вимагаю!» А потім з'ясувалося, що його і справді помилково засудили, бо взяли справжнього вбивцю. Виправдали того неспокійного. Та яке? Кажу ж, потім з'ясувалося, коли вирок уже було виконано. Ні, з поведінки нічого не видно, це я вам точно кажу. Ви того, що я вимагаю, в день вироку з камери виводили? У день розстрілу? Ні, не я. Не моє чергування було. А давайте, знаєте що? Щось мені так апетитно пахне, що гріх не випити 40-градусний, га? А вашого вина я згодом скуштую. Що скажете? Кухня справді наповнилася пахощами, так що я, побачивши, як Іван Гаврилович вихопив із шафки пляшку горілки, а з холодильника шмат сала, зрозуміла, що так, я теж хочу горілки. Господар, здається, був навіть радий, що дружина захоплена серіалом. Спритно, намагаючись не шуміти, нарізав хліба, сала, помішав довгою дерев'яною ложкою варево, яке вже почало булькати на плиті. На її емальовану стінку з баняка вихлюпнулося густе й червоне. «Так і попектися можна?» Іван Гаврилович зачерпнув кілька ложок майбутньої аджики у маленьке горнятко. «Зараз знімемо пробу. Щоправда, ще без чесничку, а без чесничку воно зовсім не те. І скажете, як вам насів? Додати ще?» По білій стінці сповзла червона пляма, залишаючи вологий слід. «Ну, за знайомство», – виголосив господар. Горілка обпекла горло, гарячою хвилею перемістилася в шлунок. Думала, не зможу закусити, хіба хлібом, але змогла. Навіть не відмовилася від ложки аджичного напівфабрикату на клаптикові сала. Канапку мені дбайливо приготував Гаврилович. Смертників, виявляється, привозив спецконвой. Контролери виводили його з камери в день страти. Цього моменту засудженим іноді доводилося чекати кілька років. І не лише тому, що смертник писав про помилування, просив пом'якшити покарання.
людині мали б сказати, що зараз відбуватиметься? Для чого? Такий-то на вихід. Не повіриш, Володимирівно, дехто одразу здогадувався. От усе робимо, як завжди, як сотні разів перед тим, нічого особливого. А засуджений раптом як гляне, як той кабан вчителя, чесне слово, якого на забій ведуть. Що каже? Все? Цукру замало? Що? Та, здається, цукру замало, ні? Воно завжди смачніше, коли цукру додати. І гіркий перець, поки не дуже чути, воно пізніше проступить. Це обов'язково, аби гіркий смак перцю проступав, але щоб з цукром водночас. Да, там такий підвал був, та й зараз, мабуть, є. Куди ж підвал подінеться? Ось туди заводимо, а там уже чекають. Ну, хто чекає? Начальник СІЗО, лікар там, прокурор з нагляду за исправительно-трудовими закладами. Хто ще? Представник УВД. Іван Гаврилович кусає канапку, зосереджено жує. Запитують прізвище, ім'я по батькові, коли народився, по якій статті відбуває покарання. А тоді прошу пана в сусідню кімнату. А там виконавець. Його справа хвилинна, постріл в голову, контрольний і всі діла. Глипнув на мене, я мовчала. Ну, а чого розводити церемонії? Іван Гаврилович обходився уже без моїх запитань. Лікар зайшов, констатував смерть, все. А засуджені знали, що на них чекає в тій другій кімнаті. Я почала говорити повільніше, язик уже потребував контролю. Їм не казали, що зараз буде. Дехто, мабуть, не здогадувався, а дехто знав. Розумів і спокійно тримався. Один, пам'ятаю, здивував усіх. Усміхнувся, якось так недобре. Нарешті, каже, давайте, каже, суки, не тягніть уже, сучари. А траплялося навпаки. Руки трясуться, штани мокрі. Не шкода було? Так убивці ж, насильники. Не шкода. Давай мовчки. Він налив ще мені й собі, підняв келишок, випив до дна. Давай, давай, не сачкуй. А ми після того теж стрес знімали. Це передбачалося. І горілка, і закуска. Пом'янути ж треба. Людина все-таки. Документи оформили, підписи поставили, стіл від паперів звільнили, і випити, закусити. Жива істота, як без того. Хміль уже добряче ударив мені в голову. Обличчя господаря пішло червоними плямами. А той, що стріляв, на безсоння, не жалівся? У нас це майор був, між іншим доброволець. Нікого, між іншим, не примушували. Сам рапорт написав на цю ділянку роботи. Да, так от, він, пам'ятаю, казав, що на стрільбах, коли стріляють по мішенях на відстані 25-100 метрів, то там, у принципі, і не суттєво, людина чи мішень перед тобою, бо далеко. А тут жива людина, близько. Він після роботи обов'язково йшов у баню, у парну. Потім коньячку випивав, це обов'язково. Про безсоння нічого не казав, не знаю я про це. А от фотограф справді трохи того з часом. Щось йому зробилось, якийсь дивний став, сам з собою почав розмовляти. Який фотограф? Труп треба було сфотографувати в кількох ракурсах, а уже потім ховали. Місце на плані, спеціальний був такий план, позначили, занесли в особову справу, а саме місце поховання розрівняли і все. «Не жди мене, мама!» Ішла додому п'яна, розмазуючи сльози по щоках. От бляха, от курва! Які страшні речі відбуваються поруч! Живеш-живеш, квіти нюхаєш, слухаєш про вино, про...
Та ні, не помиляюсь, от курва. З мілкашки і з рушниці в потилицю. Шматою голову закрутили, кров з підлоги змили за стіл іменем закону. Та чим же краще ви за тих, кого розстрілювали? Вони вбивці і насильники, а ви тоді хто? Який же це закон, коли вбивця вбивцю вбиває? Гівно, а не закон. 08-08. На голові тісний обруч. Не поворухнутись, очей не розплющити. Мам, ти що, нікуди не йдеш? Я щойно стояла над прірвою, страшна і прекрасна. Довге волосся роздмухував вітер, міцне м'язисте тіло, а водночас легке і гнучке. За мною хтось, ті, що бояться, навпроти ті, кого я не боюсь. Сміюсь їм в обличчя, знаючи, що страшна, знаючи, що прекрасна. А перед тим я за кермом. Вітер у вухах, шалена швидкість. І та сама радість від сили і повного володіння ситуацією. Звідки це все? Я ж не вмію водити машину. Та й не мала ніколи авто, і такої впевненості, такої сили, коли за тобою стоять слабші, а ти дивуєшся своєї необмеженої впевненості. Що за сни чудернацькі? І чому так болить голова? Щойно ж у вісні все так класно було. Ти йдеш на роботу, ма? Де ти була вчора, ма? Слухай, сказала я Анці, але мовчи. Це як вода вночі, глибоко під тобою. Живуть холодні ключі, води. Капець, сказала моя доня. Яська, давай сюди, бігом давай. Стали наді мною перелякані. Дайте води, сказала я, Господи, як мені погано. На роботу я не пішла. Подзвонила Вірці, скажи, що отруїлася цим, як його, простроченим йогуртом. Набрала Мюллера. Доповідаю, сьогодні на роботу не прийду, мені погано. І такий темп, що ти знав, не витримають навіть залізні механізми, а не те, що живі люди, творчі натури, вразливі і беззахисні. Мабуть, алкоголь ще не вивітрився остаточно. «Коли будеш?» – запитав Мюллер. «Добре, щоб завтра була як огірок». За дівчатами класнув замок у дверях, я видудлила пляшку кефіру і провалилася у сон. День мій почався і не вранці, і не з кави, а під обід, з гігантським горням міцного чаю з лимоном. Коли я стала біля вікна видивлятися наполегливу баскетболістку. А її немає. Вона сидить собі десь в аудиторії або у класі і теж дивиться у вікно, помічаючи перші ознаки осені. Я звикла спостерігати за цією впертюхою. Мені бракуватиме її ранкових вправ без жодної, як каже Мюллер, позитивної динаміки, а може їй нарешті набридло. Чи вона, врешті-решт, зрозуміла безперспективність своїх намагань. Будинок навпроти за літо став схожий на клаптикову ковдру. Десятки два власників квартир зробили зовнішнє утеплення своїх помешкань. І кожен замовив свій колір. Під деякими деревами на ще зеленій траві жовтіли сонячні плями опалого листя. У вересневих гілках сусіди у серпень із жовтним. У рівних умовах при одному корені і одному стовбурі деякі гілки ще були молоді, застрягнувши у квітучому літі, а інші занадто швидко постаріли, обганяючи час. Події вчорашнього вечора відтворилися у пам'яті з усіма подробицями. Але мене тиждень, місяць, півроку, і залишиться лише загальне враження і деталі, часом другорядні і випадкові, як аджична пляма,
інтерпретація. Це було напередодні останнього дзвоника, та ні, ти що, восени на початку 10 класу, і були там ти, я, Шмурдяк і Йопсик, і Філін був, він нас і підбив. Який Філін, ти забула, Філін попхався з нами іншим разом. Повний хаос у спробах відтворити правдиве минуле. У кожного воно своє, незважаючи на спільні події. Друзі нагадають тобі про тебе, те, чого ти не знав, а ти їм розповіси важливі дрібнички, пов'язані з кожним з них, про які вони не здогадуються. Вірка, з якою ми товаришуємо з першого класу, не пам'ятає, як таке можна забути, як ми купували після школи видовжені булочки-сайки. Вони чомусь так називались, як пташки, що тримаються з грайками. Продавщиця відламувала нам від загального хвилястого буханця по булці, і ці злами, де вони щойно трималися своїх подруг, виглядали сиротливо-зворушливо. Ми йшли, загибаючи жовте листя ногами, їли пахучі свіжі булки. Пам'ятаєш їхній запах? Вірка заперечливо хитає головою. Та як? Такий неповторний запах. Із заплющеними очима пізнала б ті сайки. Ні, вона пам'ятає інше. Як одного разу учителька зробила нам однакові записи в щоденниках. І її мама, прочитавши зауваження, прийшла до школи, а моя ні, бо я сховала щоденник. Я сховала щоденник? Вірка щось плутає. Або моя пам'ять має здатність витирати зіпсовані негативною інформацією файли? Що тоді казати про пам'ять, яка довша від життя? Душа намагається до нас достукатись, дати знати щось дуже важливе, натякає у снах, дає сигнали наяву, а ми не звертаємо уваги, не надаємо значення, хоча варто лише зосередитись, дозволити признанням увійти у кров кожен порух думки та інтуїції, згадати відчуття на шкірі, яких нібито ніколи не знав, місця, в яких ніколи не був, але відчуваєш там щемливий неспокій, слова, яких не чув, але які призначалися саме тобі. Це не так складно. Це як управа з пригадування подробиць. Скажімо, якою була твоя шкільна форма у 10 класі? Не загалом, в деталях. Процес пішов. Отримай картинку, мов живу. Таким був колір, так пахла вовняна тканина, гудзики на спині. Їх можна було застебнути, вивертаючи руки. Ця управа потребувала певної гнучкості і відпрацювання рухів. А на грудях була кокетка, уставка з кількома рядками машинних стіпків. Можна було слухати вчительку на уроці і робити під горлом рух, ніби граєш на віолончелі. А чорний фартух застібався на гудзик ось цього боку на талії. І коли гудзик відлітав, я його пришивала наохрест чорними грубими нитками. Кожен може згадати, що завгодно. Треба лише налаштуватись і запустити програму, правильно давши завдання. Тобто конкретно. І тоді можна згадати навіть те, що чорний фартух був на прямих бретелях. На грудях тканина утворювала потаємну кишеню. У неї можна було покласти гроші, якусь купюру, копійки. Багато нам батьки не давали. Ніколи не згадувала про цю кишеньку. Але варто почати відтворювати щось конкретне. І пам'ять починає витягати із закапелків те, що нікуди не зникало. Лежала собі про всяк випадок до пори до часу. І якби не запустила зараз механізм згадування, без напруги, лише сконцентрувавшись на запитанні, а що я тоді носила, то може...
Мій, як попав у компанію лінюхів, у яких у голові лише пиво і байдикування, так і сам змінився. Не впізнаю дитину. Завзято ділився наболілим дядько. Все, що укладав у нього, забулось тому, що друзяки мають зараз на нього більший вплив. Проти лома нема прийому. Дядько діловито підсунув нам склянки з чаєм, які приніс провідник, пошарудів упаковкою цукру, задзеленчав ложкою. Я по собі знаю все добре і все погане, все оточення. От мій старший брат, він 49-го року народження, і от уявіть, сільська школа. Брат закінчує 10-й клас. І приїжджають з облно перевіряючи. Бо у класі, де 18 випускників, 10-ро склали іспити на самі п'ятірки. 10-ро претендентів на золоту медаль, де ви таке бачили? Самі п'ятірки. І що справді за діла? А нічого. Десяток відмінників, один в один, все правильно. І решта теж не слабаки, навіть трічників нема. Скільки золотих медалей виділяли тоді на область, не знаєте? Та хоч скільки б виділяли, на школу мала йти одна, дві от сили. І то у міську школу, а тут сільська школа і 10 золотих медалістів. Не клас був унікум. Більше такого за всю історію школи не траплялося. І от я вас запитую, як ви це поясните? Уплив колективу. Кілька людей у класі вчились від душі, з бажанням. За ним тягнулись інші, ті, хто за інших умов могли пристати до іншого берега. Ось вам уплив середовища. Закинь свіжий огірок до солоних, він такий самий стане. Оточення. Це все. А може то просто рік такий був? Висунула свою версію сусідка. Може, у вашій місцевості 49-й рік був особливий для народження дітей? Щось там таке в повітрі чи в воді було, що розумні діти мали народитися? Я перегорнула сторінку, не вникнувши у зміст. Чекала, поки мої сусіди закінчать чаювати. «У цій історії є якийсь вищий сенс», – сказав чоловік. «Щось нам», – він показав пальцем вгору, – мало бути цим сказано. Якийсь божий задум. Хтось може одразу побачить, а хтось за все життя не збагне. Порожні склянки сунуто ближче до вікна. На складеному целофані з-під дорожньої постелі використані чайні пакетики. І я нарешті можу влаштуватися на горішній полиці, здіймаючи у повітря порох із матраца і подушки. Супутники мої далі гомоніли внизу, а я їх чула, але думала про своє. Сашко розповідав мені колись, скільки ящиків сигарет можна запхати у звичайне пластикове вікно-склопакет, який перевозять через кордон у вертикальних штильних каркасах. Я йому тоді сказала, це ти про сталкера та кумжу? Тепер спало на думку. Тож він про себе говорив. Чи ні? Що він робить 5 днів на тиждень? Не лише ж майбутнім рестораном займається. Крутиться. Гроші заробляє. Як саме? Мені спливали зараз у пам'яті якісь уривки розмов, натяки, жарти. Він їздив у Польщу за будматеріалами та обладнанням. Чому я не запитувала, чим він заробляє зараз? Ти що, банк пограбував? Не рахується. Бачила його тепер, немов на відстані. Людину без минулого з думками у майбутньому. Сказав мені, коли дзвонив востаннє, я витримаю, не пропаду і не зіп'юсь, але життя ти мені зіпсуєш, і своє теж. І ось тепер у мене все було не так. Будь-який прогноз на завтра не тішив. Тимчасова радість у двох не для мене. Удавана бравада самодостатності – те.
загратовані вікна. Приблизно так собі все і уявляла, окрім квітів на клумбах. Не думала, що побачу тут чорнобривці з настурціями. Жінки лавою йшли через двір, подібні на прибиральниць у сіро-синіх халатах на гудзиках та двома стягнутими на спині пасками. У туфлях на низьких підборах, у кросівках, із яких визирали високі шкарпетки, на головах легкі хустки, переважно ніжно-блакитні. Одні не помічали мене, інші кидали побіжні погляди, треті дивились відкрито і виклично, чого, мовляв, витріщилась. Жінка у формі, пряма спідниця за коліно, куртка з емблемою на рукаві, погони, берет з емблемою і нашивками. Коротко відрекомендувалася, уточнила мету. Кивнула. Усе згідно із попередньою домовленістю. Повела у корпус, де живуть жінки, що відбувають термін покарання. У пожиттєвиків окремий блок. Якби не грати на вікнах, створював би враження щойно збудованого корпусу зовсім іншого призначення. Я уважно занотувала усе бачене і почуте, аж поки не опинилась у кімнаті, де на ліжку білизна з геометричним малюнком. Зараз ту, що цікавить мене найбільше, приведуть зі швейного цеху. Подвійне вбивство з метою заволодіння матеріальними цінностями. За рік перед тим подібний злочин. Сподівалася, нам дадуть змогу порозмовляти наодинці. Але жінка у формі залишилась в кімнаті, стала біля дверей. Жінка у халаті сіла на одне з трьох ліжок у кімнаті, саме на те. Я, не чекаючи запрошення, присіла на крісло біля столу. Запанувала некомфортна тиша. Вона стягнула з голови хустинку, правильно фарбована білявка, розгорнула на колінах, склала раз, другий, вийшов невеличкий трикутник, провела по ньому долонями. Акуратний манікюр, охайні підрізані нігті, покриті безколірним лаком, звичайне обличчя, але доглянуте, це було помітно. Вона не махнула на себе рукою, мабуть, хорошими кремами користується, захисні рукавички одягає, коли за швабру береться чи раковини чистить. Вона глянула на мене і опустила очі. Лише тепер я зауважила на спинці дерев'яного ліжка табличку з її прізвищем та ім'ям, те саме вишито на її халаті. Жінка у формі дивилася у загратоване вікно. Я назвала себе і газету. Ірина на мене навіть очей не підвела. Залишилася незворушною, але я бачила, вона уважно слухає кожне моє слово. Ірино, маю до вас кілька запитань. Ви писали апеляцію? Вона відповіла не одразу. Ще рано. Голос у неї виявився низький, приємного тембру. Її б не прийняли. Маю право писати апеляцію через 20 років після початку відбування покарання, як ув'язнена цієї категорії. Мені заважала присутність жінки у формі. Я подивилась в її бік, вона навіть не ворухнулася. Спробувала зосередитись на авторці листа, виокремивши її з усього, що оточувало, відкинувши все, що відволікало і заважало, присутність жінки у формі стала менш відчутною. Між мною та Іриною з одного боку та жінкою у погонах з іншого стала стіна водоспаду. Срібляста завіса холодної води відділила нас від третьої пари вух та очей. Ірина підняла на мене очі, карі як очерет. Я хочу вийти звідси. Один кутик губ смикнувся. Я хочу вийти колись на волю, щоб мені визначили конкретний термін, строк, який я відбуду і вийду. Але навіть для розгляду апеляції ще не час.
Мені розповіли про вашу справу, тому хочу дещо уточнити. Ваші мотиви незрозумілі. Чому ви це зробили? З вашим співмешканцем і його товаришем? Що вас спонукало? Ревнощі? Він вас бив? Принижував? Розкажіть мені те, що вважатимете за потрібне. Я напишу, і, можливо, це стане кроком до апеляції. Наївна ви і самовпевнена. Ось тобі й на, немов холодною водою в обличчі і далі. Що ви взяли, що я хочу, аби ви про це писали? Якби це сталося на кілька місяців раніше, ви могли б отримати вишку, а не пожиттєве ув'язнення. На рік би швидше усе сталося, коли у нас ще діяв закон про смертну кару, і невідомо, чим би все закінчилося. Не треба про мене статті писати. Я вам відправила лист під впливом настрою, шокована тим, що ви приїхали. Жінка біля дверей мала фантастичну витримку. На обличчі застигла відстороненість, здавалося їй до нас байдуже, звідкись потягнуло гороховим супом. Запах нагадав дитячий садочок. Так пахло в дитинстві у передобідній час. Де ви працювали в останні роки? Як жили із своєю донькою? Коли це сталося, їй вже було 17, чи не так? У мене до вас море запитань, не мовчіть, будь ласка. Вираз її обличчя не обіцяв нічого доброго. Працювала продавцем у гастрономії, ми жили в сусідньому будинку з донькою вдвох, а мама окремо, неподалік, безбарно почала вона й замовкла. Я дивилась на неї, зосередившись на власних відчуттях, і бачила лише світлий широкий кант навколо неї, жодної темної плями. Ну ось що, ви тут побалакайте, а я за півгодини повернуся, раптом озвалася мовчазна вартова. Коли за нею зачинилися двері, я сказала: «Ірино, я приїхала сюди, тому що ви невинні, хочу вам допомогти». Ірина дивилась на свою хустину на колінах і не зводила з неї очей. У неї навіть вії не затремтіли. Вона чудово володіла собою. Почувши «ви невинні», ніяк не відреагувала, хоча на це зреагувала б кожна на її місці. Ще кілька секунд мовчки дивилась униз, потім перевела погляд на мене. «Що це означає? Що ви маєте на увазі? Знаю, що ви цього не робили. Знаю, що ви невинні, ви не вбивали». В її очах здивована підозра, вона прораховує варіанти. «Хто я така і що мені потрібно? Звідки ви знаєте?» «Я бачу це, можна і так сказати. Спочатку подумала, що вас несправедливо засудили, але згідно з матеріалами слідства ви свою вину визнали. Навіть те, що сталося у підсобці гастроному за рік до вашого випадку, як це зрозуміти? Звідки ви знаєте, що я невинна? Звідки така впевненість? Це довго пояснювати, а у нас мало часу. Деякі речі знаю наперед. Або з того, що було, знаю, хоча ніхто мені про це не говорив. За вами немає крові, немає насилля. Ви не робили того, за що покарані. Ви не писали мені, я побачила, що ви невинні, і тепер не можу вдавати, що нічого не сталося. Нічого не обіцяю, але спробую допомогти. Мушу хоча б спробувати. Вона мовчала, щось обдумуючи, потім сказала: «Я теж дещо бачу. Я знаю про такі речі, у жінок таке буває. Рідко, але трапляється, тож розумію. Розумію, про що йдеться. Знаю, наприклад, що ви не зробите мені шкоди. Бачу. Я вам скажу, в чому річ. Але ви мені пообіцяйте, що ніде про це не будете говорити, не напишете і ні з ким не поділитесь, що почули. Коли ж скажу, що ви усе вигадали, як журналюга, а я вам нічого не говорила». Не чекала такого повороту подій. «Не бійтеся, це не додасть